намагаєшся приступити до Ісуса на хресній дорозі та подає Ісусові хустинку кровавий піт з лиця обтерти. І не пожалує того, бо за цю прислугу любові дістає на хустинці відбитку найсвятішого лиця Господнього. І нам, найдорожчий Спасителю, залишився в душі твій образ. Та, на жаль, ми його в нашій душі осквернили гріхами. Покірно просимо очисти нашу душу, щоб вона стала білішою від снігу. На землі, на каменню, а немилосердні кати не дають тобі навіть віддихнути. Допоможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користали з усіх засобів спасіння, щоб ми вже ніколи в нові гріхи не впадали. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом. З народом, що супроводить Ісуса на Голгофу, йдуть єрусалимські жінки із своїми дітьми. Дивлячись на ті безмірні муки Спасителя, вони плачуть над ним. Та Ісус відзивається до них. Єрусалимські дочки, не плачте над мною, а плачте скоріш над собою та над своїми дітьми. Як ми віддячимось тобі за твою любов, що то каже тобі забути про твої власні терпіння та нас у наших терпіннях потішає. Потіш і наші душі своїм милосердям, сокруши наші серця, щоб ми сльозами правдивого жалю плакали над собою та над своїми власними гріхами. Падає твоя любов до нас грішних. І хоч ти омлілий і до краю обесилений муками і тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виповнити волю Небесного. Отця, скріпи нас, найдорожчий Спасителю, щоб і ми свою волю лиш твоїй святій волі підчинили.
поклонялися та вірно служили тобі до кінця. Сила Христова! Та зупинка. На Голгофі Ісусові дають пити вино, змішане із жовчем. Ісус Христос дійшов нарешті на Голгофту і дали йому пити вино, змішане з жовчем. І покоштувавши, не хотів пити. Воїни немилосердно стягнули всю одежу і тим чином завдали йому нового, невимовного болю. Найчистіший і найсвятіший Ісусе, ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і безстидності, визволи нас від поганих пожадань та вчини своєю ласкою, щоб лише чиста любов до тебе керувала всіма нашими думками, почуваннями, словами та вчинками.